Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», до нас доєднується. Пане Ігоре, ми вас вітаємо. Слава Україні! Вітаємо вас! Героям слава! Вітаю вас! Пане Ігоре, хочеться з вами обговорити загальні тенденції за останній тиждень, які відбувалися на лінії українського фронту, тому що, на жаль, але ворог продовжує тиснути. Він постійно збирає резерви. Ми вже говорили про Харківщину, навіть сьогодні в нашому ефірі з заступником командира 3-ї окремої штурмової бригади. І він розповідає, що ворог, він не збирається звідти йти, що підтягує особовий склад, підтягує техніку. І чи є загроза нині якогось повторного великого наступу, скажімо, на Харківщині? Давайте розпочнемо з цього. Як ви вважаєте? І що дає територія Російської Федерації з боку все-таки їхньої армії? Продовжуються бойові дії, інтенсивні на Східному фронті, на Південному, а також на Північному. Є особливості на кожному з цього. Тобто плани ворога якби не міняється відносно того, що хоче захопити, як мінімум, в кордонах адміністративних Донецьку, Луганську області. Це на сході, скажімо, і на східному фронті, і на північному. Харківщина реалізує плани, намагається це зробити, так званого санітарного поясу з Україною. І тому там йдуть бої, значить, найбільш інтенсивно на Липці, це східне від Липці, а також, оскільки наші атакували, контратакували в районі Глибокого, то намагаються зупинити, тому що це такий заход ворогу, фланг лівий, і там є для них небезпека, і вони намагаються зупинити наше це просування. Це такий піднапрям на Липці і окремо на Вовчанськ. Вони додали в цей район резерви, намагаються просуватися безпосередньо в місті Вовчанськ, намагаються пробитися, щоб форсувати Вовчу річку, намагаються безпосередньо не тільки діяти в місті, а на флангах. І якщо подивитися на мапу, напряму в районі Тихого, тобто знайти там якісь можливості для просування, а також, безумовно, вони планують деблокувати свій підрозділ, який знаходиться по агрегатному заводу. Тобто на півночі така ситуація. І в зв'язку з цим, щодо вашого питання по перспективам, ми ж пам'ятаємо, що представники Головного управління розвідки Міністерства оборони генерал Скибіцький деякий час тому говорив про те, що вони дістали двох планів, тобто і наступу на Харківському, і на Сумському напрямку. Але ж Харківський вже з 10 травня йдуть відповідні бої, ми проводимо там стабілізаційні дії, але ж у противника підготували вони деякі резерви. І тому стоїть питання, чи підсилити свої дії, наростити зусилля саме на Харківському, чи відкривати на бойові дії на Сумщині. Відносно цього, там уже діють більш енергійні, інтенсивні розвідні групи ДРГ на Сумщині. А тут слід згадати, що харківські дії з боку ворога, вони починали теж декілька батальйонів, дії диверсійно-розвідних груп, а потім переросло вже і на більш інтенсивні бойові дії. Тому вірогідність така є, але це не означає, що обов'язково на Сумщині це буде відбуватися, тому що упереджувальний удар нанесли наші, оскільки союзники дали дозвіл на зняття, як ми пам'ятаємо, що можна було вбити на відстані до 100 кілометрів, і це енергійно використали Сили оборони України і розбили угрупування, значно їх пошкоджили, нанесли ураження на Сумському напрямку. Але зараз вони там відновилися, і це не обов'язково не Сумський, і Чернігівський, і так далі. Крім того, є дані розвідки і інформація закордонна, і по нашим розвідним структурам відносно того, що на півдні, на Південному фронті вони збирають деякі сили і резерви для посилення дій на Запорізькому напрямку. Зрозуміло, що Запоріжжя – це така для них жирна ціль.
І, безумовно, вони планують такого роду дії. І з цього напрямку з лівого берега зняти відповідні сили, перекинути, вони це зробили, перекинули на більш інтенсивні, як би попередньо під час АВЯР. Тобто з резервами їх і перспективами на найближчий час складається така ситуація. Пане Ігоре, трохи хотілося б детальніше обговорити ситуацію на Донеччині, тому що ресурс Deep State, мапою якого ми, власне, і послуговуємося, опублікував інформацію про те, що росіяни просунулися у Красногорівці Піщаному біля Лузувацького, Новоолександрівки, Андріївки, а також ворог окупував село Прогрес. Власне, ваша думка з цього приводу, зокрема, наскільки небезпечна втрата була цих територій, які можливості для ворога відкриває окупація цих територій? Ну і, власне, як оціните темпи нинішнього просування росіян? На жаль, на Покровському напрямку темпу плюс-мінус вони зберігають, тактично просуваються вперед. Ви перерахували от напрямки дій, де вони так це роблять. І дії зводяться до того, щоб, якщо зустрічається супротив, в якомусь районі намагаються обходити через фланги, зосереджуються на іншим і поступово, так чи інакше, просуватися вперед. І тут додають можливості дій і авіації, і артилерії. Боєприпаси є, менше, ніж є, але ж вони є. У них менше, ніж було якби раніше, і використання авіації суттєве, застосування керованих авіаційних бомб для того, щоб цим боротися. Ми цю проблему знаємо з минулого року, тому і просимо союзникам прискорити F-16 і зняти заборону на шведські гріпини і вводити в дію літаки дальнього радіаційного виявлення. Тобто систему це треба формувати вже зараз для того, щоб коли з'явиться ці самі літаки, вони були більш ефективні, тому що в такому випадку у них буде перевага в забезпеченні польотів своїх і нанесення ударів, що діє в повітрі, як винищують, що діє по землі, як легкі штурмовики. Це принципово важливо. Тому на цих напрямах, от, якщо по сукупності оцінити те, що ви перерахували тактичний напрямі дії, де виконується завдання наше, щоб зупинити просування. В цілому, скажімо, найбільш важкий напрям Покровський, і вони цілеспрямовано діють і реалізують плани свої, намагаються просуватися вперед, щоб перерізати, безумовно, дорогу на Константинівку. Це такий потужний логістичний шлях забезпечення наших дій, причому в цілому в районі. На жаль, їм вдалося підійти на декілька кілометрів, і, значить, а це означає, що можуть наносити нове враження не тільки засобами артилерії, а й мінометами, з усіма наслідками для дій наших оборонців в цьому районі. Тому цей напрям найбільш важкий, найбільш ефективний, як вони вважають. І тому ми теж на цьому зосереджуємо свої зусилля, щоб зупинити це просування. Угу. А якщо говорити про Покровський напрямок, пане Ігоре, який план максимум? Так, от ми обговорили перерізання траси. План максимум, він все ще залишається для них повна окупація Донецької області в адміністративних кордонах? На жаль, так, ми з вами починали аналіз з цього, що зберігаються, вони ж вже, можна сказати, роками не можуть виконати це завдання. Путін в свій час, по-моєму, на Червоній площі ще робив заяву відносно цього захоплення в адміністративних кордонів. І, тобто роками не можуть виконати це завдання завдяки дії наших оборонців. Ну і ураховуючи, скажімо, ті плани, які тут різні з'являються, плани миру так званого, але якщо це російське, то це фактична окупація, на що Україна зрозуміла, що не піде, але так чи інакше там проходять саме, що Донецька, Луганська область однозначно, якби вони повинні відходити до Російської Федерації. Але там питання ж, ми знаємо, і по Запорізькій, і по Херсонській,
Причому підхід такий зухвалий, що не тільки те, що вже захоплено, а те, що під нашим контролем, але повинно відійти, ну і так далі. Ну, дурень думками багатіє, як кажуть. Тому, на жаль, залишаються такі плани, і вони намагаються їх реалізувати. Пане Ігоре, якщо говорити про плани ворога не на Донеччині, а, наприклад, на Запорізькому напрямку, так, ви зазначали вже, що там справді формуються резерви, ворог підтягує свої війська, техніку, особовий склад. Про це і радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомляв, писав вже неодноразово, що в районі Маріуполя там зафіксована така-то колона, такі-то війська, вони рухаються в напрямку Запоріжжя. Що ворогу потрібно там, на ваш погляд? От яка мотивація просуватися вглиб, це виходить вийти до Запоріжжя, от чи що їм потрібно? Ну, скажімо, тактичного рівня їх плани полягають у тому, щоб захопити землі, які вони втратили на напрямах Врімєвський виступ і Оріхівський напрям в минулому році. Це означає Врімєвський виступ, там Старомайорська бої, урожайне, на жаль, які вони захопили, тобто все це просунути, якби відновити, як вони вважають. А на Оріховському, Роботіна, Вербове, вони теж вже окупували Роботіна, там сіра зона, ну, наші теж пішли і вогневе вплив здійснюють по Роботіному. Але це тактичного рівня завдання, і багато що робиться з силами оборони, щоб зривати ці плани, а в цілому на цьому напрямку, якщо додати резерви, які вони накопичують зараз, то безумовно головною ціллю, тут жирною, як вони там вважаються, саме місто Запорожжя, яке з усіх точок зору є дуже важливим, в тому числі воєнно-промислового комплексу, ну і таке інше. Тому безумовно, крім того, що на півночі вони там розбираються, яким чином застосувати додаткові резерви, де вони там наскребли, чи перекинули з того ж лівого берегу. То Запоріжжя – це теж напрям, який може стати в найближчий час дуже важким і напруженим. Пане Ігоре, окремо хотілося б поговорити про ситуацію на Херсонщині. Зокрема, знаємо, що цього тижня з'явилася інформація про те, що ЗСУ відійшли із Кринків. Також з'являлися дані про втрати українських бійців у боях за цю ділянку. Ну і, власне, ваша оцінка, наскільки загалом ситуація зараз критична на лівобережжі Херсонщини? І, на вашу думку, чи вдасться повернути нам і розширити цей плацдарм? Ну, для першого, для аналізу треба з'ясувати, що на поточний час. Тобто Кринки не наші. Але наші плацдарми залишаються на островах. Виникає питання, чи потрібно було, не потрібно і так далі в минулому році. Ну, відкривати, значить, чотири напрями кут наступу, маючи ресурс на один і то не повний, мабуть, це не самий раціональний хід був в минулому році, а напрямі це Бахмутський, два на Запоріжжі, Бердянський, Мелітопольський, і ще відкрили цей Херсонський, але мали що мали. І Херсонський це з урахуванням того, що на майбутнє потрібно буде ці плацдарми для нарощення зусиль на цей Херсонський найбільш перспективний. Його планували головним напрямом, поки не ворог про це не пізнав і не залив, підірвав дамбу і залив все це водою. І думали там її зберігати. Але друге важливе завдання цих плацдармів було, що не зривати можливості ворога, накопичувати сили для того, щоб намагатися, наприклад, знову здійснити наступ на Херсон. І цю функцію однозначно і безумовно було виконано. Відносно плацдармів на подальше просування, якщо б зібралися сили на контрнаступальне, про це в цьому році можна було говорити, але сил таких немає. У нас немає резервів на те, щоб зупинити просування ворога, яке відбувається з кінця минулого року. І тому функції там змінили з цих островів, і саме в першу чергу, щоб, так сказати, зупиняти просування ворога на Херсонський напрям. Тому, оскільки ворог це теж оцінює, то відтіля перекинув на більш гарячі свої точки, ділянки на східному
фронті. І ну, а напрями Врємський виступ і Оріхівський виступ ми з вами вже обговорили. Так. Так, пане Ігоре, окремо хотів би поговорити також і про тимчасово окупований півострів, і що немаловажливо акваторії морів, бо зараз ворог вивів повністю свій Чорноморський флот, фактично, з Чорного моря, десь з-під Криму в акваторії, де він був, і здебільшого зараз вони перебувають в порту Новоросійська, врешті-решт. В Азовському морі декілька кораблів є, але без ракетоносіїв. І якщо от об'єднати ці питання, так, тимчасово окупований Крим і акваторія моря, в яких умовах перебуває зараз Російська Федерація, і врешті, чи є це великим досягненням сил оборони в першу чергу? Да, на мій погляд, дуже важливе от таке поєднання оцінки на морі і в повітрі. І для цього треба почати з минулого року. Мимохідь сказати про те, що стратегічно рівня дії реалізувала силами оборони в минулому році, тобто нанесення такого враження Чорноморського флоту, що він фактично був вимушений піти з півострова на інші бази, які не знаходяться на території України. І це важливо. А тепер перенесення такої концепції в повітря, а це означає, що треба бити по їх системам, ну, по їх авіації, це по аеродромам, розташуванням, літакам і таке інше. Щоб це вдало робити, треба подавити їх систему протиповітряної, протиракетної оборони, що теж в цьому році за півроку вдало робиться. Ми бачили, що не справляється з ним у них ні комплекс С-300, ні С-400, і навіть новий протиракетний, в першу чергу, комплекс С-500, який, наприклад, розташовувався в хабі Джанкой, теж отримав ураження і не справився з виконанням завдання. Тобто вони не поки ефективно не можуть знайти протидію нанесенню ударів відносно старих атакам сіверокітних комплексів. І тобто цього роду дії продовжуються. Хоча на поточний час, оцінюючи ситуацію, яку ми з вами теж зробили по сухопутному фронті, східного фронту, там південного і північного, мабуть, є необхідно зосереджувати можливості нанесення повітряних наших ударів на допомогу сухопутним військам, де ситуація досить важка і напружена. Але стратегію боротьби за повітря втрачати все рівно не будуть сили оборони України. І я думаю, що в цьому році до кінця року ми побачимо суттєве просування по реалізації цієї концепції на півострові і в цілому на півдні. Пане Ігоре, також хотілося б у контексті розмови стосовно тимчасово окупованого півострова згадати про Кримський міст. Було багато тривалий час, дійсно, багато різних дискусій стосовно того, треба чи не треба руйнувати, чи використовується він настільки потужно саме у логістичному плані, як це було там на початку повномасштабного вторгнення. Ваша думка з цього приводу, чи на часі, чи нагально зараз зруйнувати цю переправу? І питання спроможностей. Є зброя і так, політична воля на це? От тут важливий аспект. Так, важливо поєднувати такого роду погляди, які ви сказали обидва. І полягається в тому, що, ну, на мій погляд, чи треба його руйнувати, ну, як мінімум пошкоджувати обов'язково і однозначно. Але питання на коли. Тобто вибудовуються пріоритети, план такий в Генеральному штабі, де що коли. І якщо є пріоритети зараз, а ми з вами мимохідь, да, може, значить, оцінили ситуацію на фронтах, і ми бачимо, що необхідність саме є допомагати, і на мій погляд, я цю ідею, зважаючи як представник протиповітряної, протиракетної оборони, і вдало подавлення цю систему у ворога в Криму, безумовно, я професійно кажу, що це треба робити. Але коли складається такий стан, треба будувати пріоритети, нанесені удари, і безумовно тут віддавати пріоритет на допомогу нашим сухопутним військам, яким дуже важко. Для чого нам потрібні ці F-16, які
не заведуться американці там гальмують чи не випускають гріпини, можна було завести і все таке, тому що ну і самі батареї далекобійних і протиракетних комплексів. Нам потрібен цей інструментарій для того, щоб допомагати в першу чергу сухопутним військам. Але ми не втрачаємо стратегію боротьби за повітря, тому що вона вже приносить свої наслідки позитивні, і це робота на перспективу. Тому ми бачимо, що такого роду дії будуть продовжуватися. Треба проводити напружену воєнно-дипломатичну роботу, що відбувається за те, щоб рівень постачання озброєння техніки змінився з боку, в першу чергу, американців і, ну, і наших союзників на це. Можливо, тому що такі, які відбуваються зараз, після цієї паузи на півроку, він не забезпечує швидкої і швидкої, швидкої зміни ситуації ефективної на сухопутному фронті. А це треба нам робити. Тому найближчим чином боротьба буде от за цими напрямами, скажімо. Пане Ігоре, також ви згадали про дійсно панування у повітрі. Хотілося б поговорити в цьому контексті про винищувачі F-16. З'являлася інформація про те, що, ну, зокрема, речник президента України Володимира Зеленського Сергій Никифоров в ефірі телемарафону сказав про те, що Зеленський зараз прибрав останню перепону, щоб F-16 таки потрапили до України. Звісно, що не вказали, що ж це була за перепона. Яка ваша думка з цього приводу? І чи дійсно ми настільки зараз близькі до отримання тих самих винищувачів, про які дуже давно вже говоримо і чекаємо на їх постачання? Перше всього, це перепона була пов'язана з тим, що яким чином заводити ці літаки з урахуванням реалізації концепції Салівана не допустити ескалації, чи таке повільна ескалація, яка реалізується вже 2.5 роки. І це означає, що при зустрічі з прем'єром Польщі, значить, Туском, наш президент обговорили це питання, і перельоти будуть спочатку в Польщі, оцінка, дозаправка, все таке решта, а після цього, якби, переліт вже безпосередньо в Україну. Але питання тепер у тому, я думаю, все рівно відбудеться вже градус такий з цими F-16. Головне, що необхідність дуже велика в тому, щоб застосовувати все це, тому що там нам і з капами боротися, багато з чим, і вражати і наземні цілі, використовувати їх як винищувачі. От. І тут питання у тому, у кількості тепер треба боротися, бо бачите, вони гальмували американців в першу чергу, пояснювали тим різними там обставинами, не хочу про це згадувати. Але тепер інший підхід, що ну от 6, а решта там до кінця року. Це теж елемент такої, якби, стримане гальмування всіх цих процесів. Тобто там 1, 2 чи 6, це ніяк. Тобто щось відчутне з точки зору початку експлуатації засвоєної цього процесу, це ескадрилля 12-14. А взагалі там потрібні там, ну, десятки, скажімо, ну, щоб була одна бригада, там 30-40 літаків. Ну, і далі, щоб якось ефективно відчути, все потрібно бути, ну, на 3 бригади. Десь 130 літаків, тобто 3 бригади заводити. І можливості, головне, що є такі можливості. Я вже не кажу, що у американців просто в пустелях поля цих F-16. Ну, зараз з Грецією домовилися, але питання в термінах. Греція буде, значить, продавати американцям, американці будуть старі F-16 відновлювати, модернізувати, все таке, потім будуть поставляти. Питання, коли? Якщо 1,5 роки розмови йде про ці F-16, які вже давно, їх можна було заводити в зв'язку з цим на кінець минулого року. І все це, решта, це відповідальність американців за це. У них там змінюються процеси, я розумію, співчуття відносно перегонів, а у нас тут війна. Вони ж кажуть, що це окремо, а вони із-за океану. Там їх політики прямо про це кажуть. Тому все ж зосереджується наше керівництво, те, щоб не розказати про нові події, що скорочують термін заведення, а що вони тут зайдуть. Можливо, окремі там одиниці зайдуть швидко, більш швидше
тому що треба засвоювати систему забезпечення, систему безпеки для експлуатації, для застосування такого роду літаків. Але ще раз тепер уже говорю, нам треба зосереджуватися інформаційно на тиску на наших союзників, в першу чергу американців, з приводу того, що це не окремо одиниці там, чи шість там, ланка, а на тому, щоб це було ефективно для... Хай не буде цих літаків, але давайте розберемося з інструментарієм боротьби з керованими авіаційними бомбами. Це може бути ракетні комплекси, зняти з оборони, надати їх, це може бути десятки, скажімо, зенітно-ракетних комплексів, які в повітрі знищили носії цих кабів, такі як Петріот. Є інші інструментарії, якщо вони тут з цим якби вагаються. Але так чи інакше треба просуватися вперед. Так, пане Ігоре, почули вас. Дуже дякуємо вам дуже за таку фахову аналітику з приводу ситуації на лінії українського фронту. Звісно, чекаємо F-16 і сподіваємося, що вони свій вплив на лінії фронту матимуть. Ну і, звісно, ворог першим відчує їх у нашому небі. Дякуємо вам, Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо дуже. Дякуємо вам. Дякую вам.